плитки встали. Давайте повернемося, привітаємося з гостями. Добрий день! Сідаємо. І так, діти, зараз у нас українська мова. Подивіться, будь ласка, чи всі ви приготувалися до уроку. Зошити, ручка, олівець. Всі впоралися. Молодці. І так почнемо наш урок. Будемо рідну мову дружно вивчати. Розберемо кожне слово, щоб її краще знати. Бо вона така чарівна, мелодійно так звучить, поміж мовами царівна, як без неї світі жить. Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. Бо вона нам найрідніша, зрозуміла і ясна. Поетична, найсвітіша і чарівна, як весна. Сьогодні у нас незвичайний урок. Вранці ми отримали листа. Зараз нам Настя його зачитає. Учням 3-го Б-класу від Петрика Терчика. Дорогі друзі, зараз я знаходжусь у королівстві предметів. Я дуже хочу додому, до мами. Але король не відпускає. Він дав багато завдань, а як їх виконати, не знаю. Тому що в школі був неуважним і неслухняним. Допоможіть мені, і я обіцяю вам, що стану хорошим хлопчиком. А що ж, друзі, допоможемо Петрикові П'яточкину? Так! І так, а як же ми потрапимо до королівства прикметника? У нас є карта, але вона незвичайна. Долини, береги, болота і королівство, в яке ми повинні потрапити. І попереду в нас гори мандрівників. Вони стоять на перешкоді. І запитують, а як ви, діти, підготували домашнє завдання? Давайте пригадаємо, яке було домашнє завдання. Будь ласка, Ліра. Домашнє завдання було скласти твір про весну. Про весну. І так, хто нас зачитає? А, уточнимо, скласти твір про весну і позначити прикметники. Знайти і позначити прикметники. Будь ласка, Максим, читай своє. Прийшла весна. Нарешті настала довгоочікувана весна. Вже почали прилітати перші птахи, які своїм співом підіймають нам настрій з самого ранку. Прокидаються звірі, проростають перші квітки. Вони дуже гарні, яскраві, адже ми так довго на них чекали. З кожним днем все більше виглядає яскраве сонечко, яке дає нам все більше тепла. Я дуже люблю цю пору року, коли природа прокидається. Так і хочеться вже скоріше побігати з друзями на вулиці. Дуже гарний твір ти написав, молодець. А тепер про прикметники скажи нам, які ти знайшов. В цьому тексті я виділив в прикметники довгоочікувані, перші, гарні, яскраві. Так, добре. Маша, будь ласка, ти прочитай свій твір. Зійшли останні сніги, у лісах з'явилась перша квітка під сніжник. Довшими стають дні, з теплих країв повертаються птахи. На деревах та кущах з'являються перші бруньки. Земля починає вкриватися пишним зеленим килимом. Природа прокидається після зеленого сну. Нарешті прийшла довгожданна весна. Також дуже гарний твір. Діти, сподобалось вам? Так. Да. Маша, будь ласка, назви, які ти знайшла прикметники вжила в своєму творі? Довгождана, остання, перша, довшина, тепла, перші, пишні, зелена, зимова, довгождана. І так, дивіться, як багато Маша в своєму творі вжила прикметники. Молодець, Маша. І Дашу послухаємо. Даша, давайте останнє. Пора року. Так. Весна все на землі пробуджує до нового життя. Розтає сніг, з'являється молода зелена травичка. На деревах і кущах розпускаються листочки. Весною повертаються до нас перелітні птахи, шпаки, граки, лелеки. Вони починають віти гнізда, готувати житло для майбутніх пташенят. Я люблю спостерігати за весною весняною природою. Бачите, як все навколо оновлюється, прикрашається
після нового сну. Після зимового сну. Так, молодці. Навіть більше речень, ніж Тетяна Михайлівна задавала. Будь ласка. У мене дуже багато прикметників. Да, ми це почули. Перелітні, весняною, зимовою, пернаті і духмяні. Молодці. Всі молодці. Твори інших дітей я прочитаю, взявши на перевірку ваші зошити, обов'язково. А зараз я хочу, щоб ви пригадали, а що означає слово «весна». Будь ласка, Сашко. Весна – це пора року, що настає після зими. Після зими. Саме так ми вчились природознавство у другому класі. А тепер давайте подумаємо, як ми нам написати правильно слово «весна». Давайте пригадаємо правила про ненаголошені голосні, Сашко. Щоб знати, яку букву «е» чи «и» писати на наголошеному складі коренів, потрібно змінити слово або дібрати до нього спільнокореневе так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Наприклад, земля – землі, весна – весни. Добре, Сашко, спасибі. І тепер я хочу уточнити, так як ми напишемо слово «весна»? Будь ласка, як ми напишемо слово «весна»? Нікіта, у корені. Ми у корені напишемо букву «е». Букву «е». Молодці. Молодці, діти, всі ви добре справилися, а тепер я хочу, щоб ви пригадали віршика. Коли ми вчили ненаголошені, ми з вами вчили віршика. Давайте його пригадаємо. Як перевіряти ненаголошені голосні у коренях слів? Будь ласка. Молодці! І далі наша подорож триває. Ми потрапляємо у долину Сміхуна. А ось і він. А ось і я. Зустрічайте кого? Правильно, Сміхуна. Далі вас я не пущу, бо завдання маю. Як розв'яжете його, помандруємо далі. Хочу знати я у вас, як писати вмієте. Чи дізнаєте, що я від вас хотітиму? Вірші прочитаю, будьте всі уважні. І скажіть мені ласкаві найчистіший звук, який ви тут зустрічали. Слухайте уважно. Дріб до дятла, добрий день. Дуб здоровий не впаде, дятел дзьобом дріботить, 200 років простоїть. І так, діти, який звук ми зустрічаємо найчастіше, Саша? Найчастіше у цьому вірші я зустріла звук «д». «Д». Сідай. А якою буквою позначається звук «д»? Будь ласка, Саша. Звук «д». Позначається на письмі літерою «Д». «Д». Літерою «Д». А тепер, діти, давайте з вами пригадаємо, як пишеться ця літера. Буква «Д». Взяли ручки і в повітрі, дивлячись на табличку, під рахунок зі мною швиденько ми їх красиво пропишемо. Під рахунок. Раз, і два, і три. І, а тепер маленьку. Раз, і два, і... Відкрийте свої зошити, будь ласка. Запишіть дату, класна робота. І пропишіть рядок букви «Д», чередуючи велику і малу. А Сміхун буде за вами спостерігати. Старайтесь, пишіть каліграфічно і охайно. Велику і маленьку, чередуючи. Так, я бачу, вже діти закінчують. Молодці, діти. Красиво пишете. Так, а зараз всі ті, хто закінчив, поклали ручку і подивились на дошку, на цю пташку. І пригадали, як... Я думаю, що це дятло. Так, правильно, це правильно, Сміхун. Думаєте, да? Поки дітки дописують, 2-3 прикметника, які б характеризували цю пташку. Який дятел? Який? Будь ласка, Мар'яна. Дятел який? Працьовитий. Працьовитий. Далі. Лєра? Дятел який? Яскравий. Яскравий. Далі. Саша? Дятел який? Пруткий. Пруткий. Молодці. Пропишіть зараз другий рядочок з великої літери слово «дятел». І знову погляньте на цю пташку. Давайте з вами опишемо її, який вона має
зараз запишу дід, який вона має зовнішній вигляд. І так, будь ласка, Максим. Дятел має довгий міцний дзьоб. Добре. Ігор? Дятел яскраве оперення. Оперення. Будь ласка. Артем, ти що можеш сказати про дятла? Дятел здобуває їжу і щілин кори дерев. Кори дерев, правильно. Тому дятла називають як? Санітаром лісу. А зараз подивитися на другий малюночок. І назвіть, будь ласка, Саша, що це за пташка, яка була у віршику? Я думаю, що це дріст. Дріст. Правильно ти думаєш, Саша. Це діти дріст. Давайте з нового рядочка запишемо слово дріст також з великої літери. Пропишіть слово дріст. Ти, хто закінчив, клади ручку. А тепер я хочу, щоб ви сказали, який дріст. Будь ласка, Ліра. Три прикметника про дрозда тепер. Дріст який? Співочий. Співочий. Далі ще, будь ласка, Альона. Дріст який? Лісовий. Лісовий. Будь ласка, Віроніка. Невеличкий. Невеличкий. І яке тепер твоє останнє завдання, Сміхун, до дітей? Я хочу, щоб ви мені написали красиве речення про весну. Для того, щоб написати речення ми склали, нам зараз на допомогу на екрані будуть слова. Словосполучення, які ви можете використати при складанні свого речення. Словосполучення. Подивіться, будь ласка, на ці словосполучення. Поки що ми не пишемо, ми складаємо усно. І так, Сміхун, слухаєш речення. Максим? Нарешті настала довгожданна весна. Так, Саша? У цьому році рання весна. Добре. Її весною дуже веселі струмочки. Веселі струмочки, Ліра. Дітні контролі розквітли у сусідньому лісі. У сусідньому лісі. Задоволений, Сміхун? Так, відповіді. Я задоволений вашою працею, дітки. І гадаю, що ми з вами ще зустрінемося. До зустрічі. До зустрічі, Сміхун. Діти, я хочу нагадати, що за кожну відповідь, ви пам'ятаєте, у вас фішки на... у кожній групі, і за кожну відповідь ви берете собі фішечку, а в кінці нашої подорожі підведемо підсумки. Пам'ятаєте про це, да? А зараз подивіться, будь ласка, ручки покладіть, ми працюємо усно, на наш екран. Ви бачите відому нашу поетесу Лесю Українку і її уривок з її вірша. «Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки». Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Завдання. Назвіть, будь ласка, прикметники, які ви побачили у цьому вірші. Настя. Весела. Це жіночі літки однина. Однина, добре. Ще, Ліра. Щедра. Жіночі літки однина. Однина. Ще дивимося. Єгор, називай. Мила. Так. Це жіночі літ і теж однина. Теж однина. Саша, будь ласка. Є ще тут у нас. Ой, Даша, тут. Даша. Дивись. Ще стокрила. Стокрила. Одна жіночий рід. Жіночий рід. І ще одне слово підказую. Давай, Артем. Співучий – це множина. Це множина. Скажіть, дітки, а у множині рід визначаємо? Ні, не визначаємо. Добре, молодці, впоралися ви із цим завданням, і ми з вами йдемо далі, і у нас на карті болото лінощів. А щоб болото лінощів нас з вами не затягло, ми повинні гарно і добре попрацювати. Зараз я вам буду показувати слова, іменники на картках, а ви будете добирати до цього іменника влучний прикметник і записувати. А потім перевіримо, що у вас вийшло. З червоного рядочку починаємо перше слово перед вами. Добираємо один прикметник і йдемо далі. Піднімайте очки, я поміняла слідуюче слово, дивіться. Так, йдемо далі. Наступне слово через кому, да, пам'ятаємо. Наступне слово. І останнє, дивіться, слово встигаєте, діти? І
останнє слово записуєте і ставите крапочку. І так, зараз ми перевіримо, що у вас вийшло. Будь ласка, слово «струмочок», Сашко. Струмочок який? Прозорий. Прозорий. Далі яке було слово? Птахи. Птахи. Будь ласка, Артем. Птахи які? Співочі. Співочі. Далі слово? Квіти. Квіти. Будь ласка, квіти. Квіти які? Гарні. Гарні. Далі слово? Небо. Небо. Небо яке? Синє. Синє. Можливо, діти, ви підібрали інші. Я питаю тільки, які підібрали дітки, яких я викликаю. І останнє слово в нас було «весна». Слово «весна». Яка весна, Даша? Весна яка? Рання. Весна яка? Рання. Добре. Зараз давайте з вами ще раз пригадаємо, що називається прикметником. Прикметник – це частина мови, яка означає ознаку прикметів. І відповідає на питання, який, яка, який. Добре. Альона, так на які питання відповідає прикметник? Прикметник відповідає на питання, який, яка, яке, який. Молодець. І так, впоралися з завданням болота лінощів, нікого воно до себе не забрало, і ми рухаємося далі. Попереду у нас берег піратів, але щось дуже тихо, нікого не бачимо. Ось. Стукіт. Ага, ну що, злякались дітки? Чи впізнала вона? Ви страшні пірати, ми вас не боїмося. Ми все вміємо і все знаємо. А ми в конвертах принесли вам важкі завдання. Як розв'яжете ми їх, пустимо вас далі. І так кожна група отримує картки, завдання. Діти, беріть картки, візьміть олівчики. Не забудьте написати на зворотньому боці своє прізвище і олівчиком обведіть правильні відповіді. Потім зберіть у конвертик і віддасте піратам. Хто не впорається, того пірати, діти, заберуть у полон. Подивимося, чи будуть у нас такі діти, які хочуть потрапити у полон. Обвели і у конвертик складаємо. І прізвище не забули, так? Перша група, вже збираєте роботу? Саша, до конвертика збирай і в такому вигляді віддаємо піратам. Настя, ти в своїй групі збираєш. Маша, ти збираєш в своїй групі. І так, одна група вже здала, перша, друга вже здала група, третя збирає свої відповіді і чекаємо четверту групу. Ось наші завдання. Всі діти здали. Усі здали. Полон нікого не беремо. Добре, але вчитель перевірив і виставив вам добрі оцінки. До побачення. До побачення. До побачення, пірати. Молодці, в полон нікого не взяли, а попереду у нас ліс фей. І завдання від феї. Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? На дошці. Що ви бачите? Максим. На дошці ми бачимо калину. Калину. Лена Артамонова, а що незвичайне у цій калині? Що ти помітила? На калині немає листочків. Листків немає. Це і буде завдання ваше – одягти калину. Але перед цим давайте пригадаємо, що ми знаємо з вами про калину, про цю рослину. Будь ласка, Даша. Ця непримітна рослина в пошані в нашого народу. Так. Калина – символ кохання і любові. Так. Мар'яна, будь ласка. Символ дівочої краси. Символ дівочої краси. Калина – символ миру і злагоди. Так. Даша. Калина – символ віри та любові. Її плоди – символ мужності людей, які пролили… Не волнуйся. За незалежність нашого народу. Правильно. Тепер я хочу звернути увагу на виставку малюнків, які наші діти зробили саме до цього уроку, виконали. Батьки допомагали, спасибі їм велике. І так, давайте повернемося до завдання. Я кожній групі даю листочки. На листках прикметники. Є прикметники зайві. Ви повинні в групі попрацювати і визначити, які листки підійдуть на калину. 2 хвилинки я вам даю на цю роботу. Роздаєте листочки між собою. І потім почнемо одягати нашу з вами калинку. Якщо ви визначились, група, хто в нас буде перший в групі, піднімає руку, щоб я бачила, що ви готові. Так, 4-та група готова.
І так, будь ласка, лагідна. Далі. По черзі тільки, діти, по черзі. Так, вже три групи визначились. Ваша група чого чекає? Готові? Діти, по черзі. По черзі листочки чіпляємо. По черзі чіпляємо листочки. Ось як швидко наша Калина одягає листки. Перевіримо, чи всі діти правильно. Не дістаєте, да? Секунду. Ось. І ще є вільні. Немає більше слів? І так, давайте поглянемо на нашу Калинку. Це нашу гілочка. Хто? Яка група цю гілочку заповнювала? Перша група. Читаю слова. Крислата, красива, зелена, мізерна, сумна, духмяна, гарна. Будь ласка, яке слово? Можливо, хтось не згоден, Настя? Я не згодна, що мізерна. Мізерна – це маленька. Вона маленька дуже. Ну, вона може бути маленькою, коли її тільки посадили. Ну, добре. Переходимо до слідуючої гілочки. Це гілочка якої групи? Друга група. Читаю ваші слова. Пишна, пахуча, лікувальна, червонощока, обережна, ніжна і яскрава. Перша група. Тепер ви скажіть своє слово. Я не згодна, що вона обережна. Обережна не підходить по твоєму. Так, добре. Тепер роздивляємося гілочку. Це в нас група яка за гілочку? Третя група. Третя група. У вас тільки 5 листочків вийшло. Да? Розкішна, тендітна, квітуча, солодка, струнка, тільки догори ногами. Ну, немає ще 2 листків. Можливо, да. Можливо, ви подумаєте і виберете, і потім після уроків докінчите свою гілочку листочками. І 5 листочків також у четвертої групи. Четверта група. Читаю ваші слова. Смачна, лагідна, молода, червона, приємна. Всі вони підходять чи хтось є незгодний? Підходять слова? Підходять. Але також не вистачає 2 листків. Ви також її потім доповните. І так, молодці діти, справились з цим завданням. Кожна група в основному справилась, тому можете взяти собі фішки. І ми крокуємо далі. А далі в нас фізкульт-хвилинка. 2, 3. Швидше. Патрі-копи, на носок, на каблучок. Руку вліво, руку вправо, ми танцюємо гопачок. Раз присядем, два присядем, настрій гарний, веселись. Покрутились, повертілись, і сьогодні дуже втілись. Наша подорож триває. Далі в нас місто дружби. Місто дружби пропонує працювати колектив. Буде все тоді активно, попрацюємо туди та й Петрика заберемо. І так, попрацюємо колективно. Зараз, діти, у вас таке завдання. На екрані текст. Ми його з вами прочитаємо по одному реченню. І кожен, хто буде читати в своєму реченні, буде знаходити прикметники. Це в нас така пошукова буде з вами, будемо шукати їх. І називати число і рід цих прикметників. І так, починаємо. Все в лісі співає. Весною ми пішли до лісу. У цьому реченні немає прикметників. Так, далі. Зійшло яскраве сонце, дмухнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали. У цьому реченні 2 прикметники. Яскраве так. Це однина середній рід. Угу. І легеньке це однина чоловічий рід. Береза співала ніжну пісню. В цьому реченні є прикметник ніжно. Це однина і жіночий рід. Угу. Слухаючи цю пісню, хотілося підійти до білокорої красуні і обійняти її. В цьому реченні є прикметник білокорої. Однина жіночий рід. Дух співав мужній пісні. В цьому реченні є прикметник ніжно. Це однина жіночий рід.
Коли ми слухали пісню «Дуба», нам хотілося бути сильними і відважними. У цьому реченні два прикметника. Вони умножені, то і тому рід у них не визначається. Верба співала задумливо. У цьому реченні є прикметник задумливо. Це жіночий рід однина. Хорошо. Прислухаючись до пісні верби, ми подумали, що прийде осінь і листячко з дерев осиплеться. В цьому реченні немає прикметника. Немає прикметників, так подивилися, немає. Слава тривожну пісню. Я думаю, тут є один прикметник, тривожний. Так, мали, правильно, думаєш. Це однина жіночий рід. Пісня, так, да, жіночий. У цієї пісні до нас приводна думка про темну ніч і вирохливого зоря. Коли гнеться тонка горобина, немов шукаючи захисту. Я думаю, що тут є три прикметники. Всі вони... Назви їх спочатку. Які темна, прикметники? Вирохливо і тонка. І тонка, так. Всі вони вирожені і жіночий рід. Жіночого роду. Гроза, горобина, ніч. Так. І останнє речення, будь ласка. Пісні почули ми в лісі. В цьому реченні немає прикметників. Також немає прикметників. А тепер дивіться, діти. Давайте з вами уявимо, що із цього тексту ми вилучимо всі прикметники. І цей текст буде залишитися таким, але без прикметників. Я вам даю декілька секунд, щоб ви подивилися, подумали і сказали своє враження, зробили висновок, як він зміниться і чи в кращий бік. Будь ласка, чи зміниться цей текст і як, і чи сподобається він нам без прикметників? Без Максим, прикметників, як ти думаєш? Наша мова... Дуже некрасива. Некрасива. Без прикметників оповідання дуже бідне. Буде бідним. Так, ще думки, Маша. Прикметниками текст широкий і багатий. Більш широкий і багатий. Тобто дивіться, діти, прикметники, вони прикрашають нашу мову, оздоблюють її, роблять її більш багатою, співучою і мелодійною. Молодці! Добре попрацювали у місті дружби, а зараз в нас з вами буде самостійна робота. Кожна група отримує картки і виконує завдання. На цю роботу я вам даю 5 хвилин. Розбирайте на кожного. Читайте уважно, що вам треба зробити. Роздавайте. Один дістає і роздає усій групі. Якщо є зайве, покладіть посередині. Да. Прочитайте, подумайте, що вам треба зробити. Так, швиденько. Все, завдання перед вами. Зайве. Ну, хай посередині вже зайве. Більше зробили. Сашко, читаємо. 5 хвилин на цю самостійну роботу. Подумайте, будь ласка, що вам треба зробити. І потім перевіримо. Вероніка, ви вже виконали? Так. Ну все, поклади той файл. Так, дописуємо. Ще одна хвилинка. І так, роботу вже майже всі закінчили. І почнемо з першої групи. Яке було, спочатку розкажіть, яке було вам завдання, щоб всі зрозуміли, що вам необхідно було зробити, Максим? Що треба було зробити вашій групі? Нам треба було з іменників... До іменників. До іменників придумати прикметники. Дібрати прикметники і визначити їх... І визначити їх рід. Рід, так. І так, перше слово «сонце». Давайте, члени групи. Слово «сонце». Будь ласка. Діти, не встаєте, сидячи. Артем, який прикметник підібрав до слова «сонце»? Сонце яке? Яскраве. Яскраве. А тепер рід визначи. Рід. Тьома. Сонце. Сонце – чоловічий рід. Чоловічий рід. Згодна, Даша, що сонце – чоловічий рід? Я не згодна. Не згодна. А який рід сонця? Середній. Середній рід, Артем. Далі, Даша, твоє слово слідуюче. Наступне. Пролісок. Пролісок. Який? Прохолодний. Прохолодний. Визначся з родом. Чоловічий рід. Чоловічий рід. Далі, Саша.
Пахучий. Пахучий. Конвалі це жіночий рід. Згодні, що жіночий рід конвалії. Згодні. Сашко згоден, що конвалії жіночий рід. Пахучий, вірніше, жіночий рід. Я не згоден. А чому? Тому що це множина. Множина. Забула, Саша, а в множині ми рід не визначаємо. Так, сідай. Далі, Сашко, ти слідуче слово скажи тепер ти нам. Яке слідуче? Ну, шкод скоріше. Вітер. Який? Холодний. Холодний. Який рід? Чоловічий рід. Чоловічий рід. І останнє слово, давай, Саша. Берізонька і яка. Це тендітна. Тендітна. Рід, визнач, будь ласка. Жіночий. Жіночий рід. Так. Були дві помилки в цій групі. Будь ласка, друга група, ви, можливо, будете уважніші. Настя, розкажи, яке в тебе було завдання? Встановіться ознаками предмет. Пишіть. Перше було жовтий, кислий, круглий. Це лимон. Це лимон. Визнач, будь ласка, рід. Жовтий, кислий, круглий. Лимон, він мій, це чоловічий рід. Жовтий, Нена. Кислий, круглий. Прикметника рід. Визначи. Так. Жовтий, кислий, круглий, це чоловічий рід. Чоловічий рід також. Далі. Єгор, будь ласка, ти слово своє читаєш. Великий червоний м'яч. Ти визначив, що це м'яч. Можливо, хтось інше слово написав. Помідор може бути. Так, будь ласка, рід, визнач. Це чоловічий. Чоловічий рід. Ліза, будь ласка, прочитай слідуче слово. Зелена новорічна колюча. Це? Ялинка. Це ялинка. Який це рід? Зелена, новорічна і колюча. Визнач, будь ласка. Середній. Середній рід. Так. Згоден, Нікіта? Ні, я думаю, що це жіночий рід. Жіночий рід це. Нікіта, читай слідуюче слово. Наступне слово. Руда, кудаста, зубаста та хитра. Це хто в нас? Це лиса. Лиса і рід, будь ласка. Лисиця. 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 Да. Рід жіночий. Жіночий рід. І? Кругле, соковите, солодке. Це яблуко. Рід. Жіночий. Яблуко, жіночий рід. Група, допомагайте. Згодні всі у групі, що це жіночий рід? Ні. Настя згодна, що жіночий ні. Рід? Ні. А який рід, Настя? Я думаю, що це середній. Середній рід. Значить, також дві помилки допустила в нас друга група. Тепер переходимо до третьої. Яке у вас було завдання? Складіть словосполучення і запишіть одне речення з використанням складених словосполучень. І так, перше словосполучення, яке ти склала, рід не забувай, будь ласка. Тепла вода. Тепла вода. Далі. Ксюша. А, жіночий рід. Тихий вітерець. Жіночий рід, да. Тихий вітерець. Вітерець. Чоловічий рід. Чоловічий рід. Далі. А, холодне морозиво. Морозиво. Який це рід, Сашко? Холодне морозиво. А середній? Середній, правильно. Далі, Альона, будь ласка. Тепла вода. До слова вода ти підібрала написано, прозора. Ти читаєш, що написано. Прозора вода. Прозора вода. Який рід? Прозора вода – це жіночий рід. Жіночий. Все назвали ми, діти, ваша група? Жіночий. А? Ваза. Будь ласка, давай, Вероніка. Ваза. Який предмет не зібрала? Прозора ваза. Прозора ваза. Це? Жіночий рід. Жіночий рід, правильно. Значить, у третьої групи помилок не було? Не було. Не було, молодці. А тепер четверта група. Давайте ви. Яке було у вас завдання, Маша? До наведення предметів, що допишіть предметів, які називають ознаком. За ознаком знаком кольору. Так. Читай перше слово. Можна. Овальна, смачна, помаранчева. Угу. Далі. Мар'яна? Лимон. А, рід не визначила. Жіночий рід. Далі, Мар'яна. Лимон. Овальний, кислий, жовтий. Овальний, кислий, жовтий. Угу. Рід. Да. Лимон. Допомагайте. Думаю, що це чоловічий рід. Правильно думаєш. Наступне слово. Яблуко. Кругле, солодке, червоне. Я думаю, що це середній. Правильно. Ліра. Помідор. Кругле, кислий, зелений. Кислий зелений, так. Да. Ну, якщо зелений, то кислий. Рід. Рід. Чоловічий. Чоловічий. Все назвали? Ні, слива. Слива ще є. Давай, Ваня, про сливу прочитай.
овальна, солодка, фіолетова. Так, рід? Рід середній. О, середній рід. Жіночий. Все, вже сказав. Середній рід, жіночий, звісно. І так, переможцями у нас третя група вийшла. Далі розділили друге місце і на третьому з двома помилками. Перша і друга. Ну все одно молодці. Працюємо далі. Ми вже з вами наближаємося до кінця. І тому наступна наша зустріч. Це буде, мабуть, зустріч із прикметником. Дійшли ми до королівства прикметника. Він погано вчиться, сидить в мене і плаче, обіцяє змінитися. Та чекає друзів вірних, які ось з'явилися. Я вам дякую, друзі, що врятували мене. Хочу вам пообіцяти, школу більш не пропускати, вчитися уважно, не лінуватися і старанно відзначатися. Тепер тітки пропонує вам розгадати ось цей дрес-код. Значить, останнє завдання від прикметника – розгадати кросворд. До побачення. До побачення. І так, будь ласка. Перше. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Що це таке? Повітря швиденько, Леночка, виходь. Бери ось тут маркер і заповнюй. Другий. Зоря-зоряниця, молода дівиця, гуляти ходила, сльозу зронила. Місяць побачив, не підняв, а сонце побачило, підняло. Це роса. Роса. Так, молодець. Роса. Два брати у воду дивляться, а по вік не зійдуться. Це берег. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Це річка. Річка. Почекай тільки, Мар'яна, напиши. Ксюша, тоді ти. Під номером 4 в нас буде слово «річка». Так. Поки Мар'яна пише, я читаю п'яте завдання. Ні сучечок, ні листочок, а на дереві росте. Це мох. Мох. Правильно, мох. П'яте – це мох. Сьоме. Не скляний він, не з металу. А прислухайтесь, дзвенить. Риє землю він розтало, особливо навесні. Це струмок. Струмок. Так. Це під номером 7. Вдень у небі гуляє, це 6 номер, а ввечері на землю сідає. Це сонце. Сонце, пропустили сонце, ну допишеш зараз, струмок. Під номером 7, а під номером 6 сонце. І в нас залишилось 8. Ввечері вмирає, а зранку оживає. Це день. Це день. І зараз прочитаємо, що в нас вийде. Так, день. На однім поводу 20 коней поведу. Це тин. Тин. Крупніше. І номер 10. Довгі ноги, довгий ніс. По болоту ходить гість. Це лелека. Так. І зараз допише Сашко своє слово. І ми прочитаємо, яке слово утворилося по вертикалі у червоній смужці. Лелека. Так. Будь ласка, хто? Ліза, яке слово в нас вийшло? Вийшло слово прикметник. Прикметник. Тобто наша сьогоднішня тема, наш сьогоднішній король. Мабуть, про себе він загадав кросворд. Добре, молодці, поклали ручки, заспокоїлися. А тепер, дітки, я хочу вас запитати, що вам більше всього сьогодні сподобалося? Відповідаємо швидко. У нашого взагалі урок вам сподобався? Так! Подобався. Що найбільше? Мені найбільше сподобалося читати текст «Все в лісі співає». Текст сподобався, пошукова робота. Мені сподобалося, що було дуже багато цікавих завдань. Завдань було дуже. Сашко, тобі що сподобалося? Мені сподобався кросворд. Кросворд. Лера, тобі? Мені сподобалося прикрашати калину. Калину прикрашати. Ну і останній, давай, Ігор. Завдання від піратів. Від піратів.
І так, ви розібрали фішки. Бачу, що фішок я заготовила мало. Дуже мало, да. Але все ж таки, ми з вами підрахуємо і визначимося, хто в нас найбільше робив фішок за урок. Домашнього завдання в нас не буде письмового, тому що в нас вихідні. А на вихідних ви просто будете збирати цікаві прикметники. І в понеділок хто скільки назбирає. Предмети і прикметники. І так, урок закінчений. Я дуже вам всім дякую. Піднялися, можете вийти відпочивати.